На Одесу очікує рекордна спека. Синоптики прогнозують підвищення температури повітря, що може побити історичний рекорд за весь час спостережень. У вівторок очікується до 32 градусів тепла, в середу до 33, у четвер навіть до 34 градусів вище нуля. До таких позначок температура повітря наближалася лише понад 60 років тому, а ось сховатися в морі від рекордної спеки наразі не вийде. Держпродспоживслужба наразі не радить купатися, це пов'язано зі зливами, що пройшли 8-9 червня в місті. Експерти зазначили, що в акваторію пляжів Одеси потрапила велика кількість поверхневих вод. Рекомендація діятиме до особливого розпорядження.